Валік, чуєш? Слухай, а де цей? А де всі гримери? Що, сліпий, нема нікого. Ну так мені зараз мініатюру грати, мені треба, щоб мені зробили мейкап чи як там? Так, але там жінка Тельного приїхала. Ага, і вони всі зібралися і пішли робити мейкап жінці Тельного, так? Ні, вони всі зібралися і пішли на презентацію до жінки Тельного. Кушай. Ти ж косметику продає, пробніки там. А, то надовго. Ні, ну слухай, то не серйозно. Ну а як мені? Ну мені ж мініатюру грати, слухай, мені треба, щоб хтось зробив мейкап чи що? Жогло, тобто ти вважаєш, що мініатюра в привузальному кафе, в якій жінку грає великий бородатий мужик, от без мейкапу, то найбільша проблема, так? Да? Слухай, ти мене щось все більше і більше дивуєш. Ой, чуєш? Ну. Давай, йди в мініатюру, я і без дівчат справлюсь. Що ж там? Слухай, може тобі якісь чоловічі ролі іди почнемо вже, писати? Добре, ні? Іди вже, я тебе прошу. А дивиш, і рижа підібрали під іди, бороду. Іди, сказав! Сергійчук та Володимир Жогло. У привокзальному кафе сервіс зазвичай дуже сильно відрізняється від, в принципі, від сервісу. Дует Володимир Великий! Клянусь, я не хотів вам хамити. Експресо, так експресо. Ну тут правильно казати експресо, ясно. Ого. Арабіка чи робуста навіть уточняти не буду. Ячмінка. Що? Кавовий напій, галка. Що? Я одне не можу зрозуміти, як вас ще поліція не прикрила? Бо нас кришує СБУ. Кафе Окс... Кафе Оксана кришує СБУ? А що? Чоловік своїй рідній жінці помогти не може. А, ну то тепер все ясно, Оксана. Не Оксана, а Наталя. Чому кафе називається Оксана, якщо ви Наталя? Щоб замісти сліди. Це ж СБУ. Конспірація, найвищий рівень секретності. Думай трохи тою своєю головою, ти. Добре, а можна вас попросити принести нарешті мою каву? А, точно. На. Та що це таке? То клейче. А чо кава коньяком пахне? А, то не кава, то кружка коньяком пахне. Чи я мала заради тебе її помити, а? А... Є десь хоч одна серветка в тому закладі? На. Та ну. Капець якийсь. Я вже того борщу навіть не хочу. Якого борщу? Того, що я замовив 40 хвилин тому. Свята! Ха! Ти вже обідала? Да. От, не буде борщу. Не переживай. Знаєте що, я йду з вашого... Просто йду. Я йду і не заплачу. Що за експресо я платити не буду? За що тут платити? Та ви подивіться навколо. Та вас тут просто антисанітарія, хамство. Ви людям в лице лізете руками. Тут нічого нема. Нічого нема. У вас меню нема. Нема що вибрати. У вас єдине, що є, пилюка. Ага. Зато глянь, що воно в нас є. А? Табличка ревізора? Так? Вона звідки тут? А то ще фреймутка загубила, коли звідси втікала, бо дуже теж пилюку перевіряла. Іди сюди! 12.50 експресо! Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, дует Володимир і Великий! Дякую, друзі. Ні, ну, взагалі, якщо ви вважаєте, що поганий сервіс ви можете знайти тільки на привокзальних кафе в нас в Україні, то я мушу вас розчарувати. Ні. Іноді огидний, абсолютно огидний сервіс зустрічає нас там, де ми на це навіть не розраховуємо. Друзі, Канада, Торонто. Ми з хлопцями були на гастролях у Канаді і в Торонто, забігли в якийсь ресторанчик швидкого харчування перекусити. Ну і, власне, там ми побачили, як просто максимально по-хамськи офіціантка ставилася до нашого владзя. Чому максимально по-хамськи? Тому що вона знала англійську, вона знала французьку, вона навіть трішки розмовляла іспанською, але вона не знала української.
Що це, якщо не хамство по відношенню до Владза? Жити в Торонто і не знати української, ну це плювок в лице.